Зменшити викиди парникових газів на 20% – таке завдання плану дій сталого енергетичного розвитку Івано-Франківська. Його реалізація здійснюється в рамках угоди мерів, укладеної у 2011 році. Дана програма – результат спільних зусиль науковців та міської влади. До плану дій включені житловий і транспортний сектори, муніципальна інфраструктура та бюджетна сфера. Згідно з моніторингом науковців, у 2010 році обсяги викидів парникових газів становили понад 800 тисяч тонн. Завдяки цьому проєкту ця цифра зменшиться у 5 разів. В першу чергу екологічних змін зазнає транспортна мережа та житловий сектор. Це і термомодернізація, ті проекти, які є, і нові, це є і просвітницька робота серед жителів, серед підприємців, керівників, це і навчання різного абсолютно, тому що треба піднімати свідомість в основному людей, кожного з нас. План дій передбачає обмеження енергоспоживання та модернізацію енергопідприємств. На думку фахівців, робити це варто шляхом використання відновлювальних джерел енергії. Це дозволить не лише зберегти екологію, а й зекономити гроші. Потрібно в першу чергу відновлені джерела енергії використовувати, тому що всі розуміємо, що не відновлені вони з часом не будуть дешевшити, це точно, а тільки дорожче. Спільно разом ми доб'ємося перше як економічних ефектів, так і друге, звичайно, що здорового повітря в нашому місті. Вартість проекту понад 1 мільярд гривень, основні джерела фінансування – кредити та залучення інвестицій міжнародних донорів, решта – державні та місцеві бюджети. В міському економічному управлінні кажуть, проектом вже зацікавилися на державному рівні. Із Державного комітету енергозбереження вже є надіслані, мені скинули проєкт листа на ім'я міського голови з просьбою, що комітет зацікавився роботою з енергозбереженням міста Івано-Франківська і готові співпрацювати, чи готові місто виходити на Державний комітет енергозбереження зі своїми пропозиціями і обміном досвідом. План дій сталого енергетичного розвитку має ще ухвалити Івано-Франківська міська рада. Михайло Березень, Мар'яна Гринечко, Мар'ян Николюк. Новини на Вежі.